З квітня наші військові проходять навчання в Норвегії. Навчають українських солдатів на полігонах в середині самої країни і інструктори-норвежці за кордоном. До кінця року вишкіл від офіцерів Королівської національної гвардії має пройти більше 3000 бійців. Чого навчають і як приймають наших військових у Норвегії, розповість Ольга Жидецька. У лісі неподалік від міста Тронхейм гаряче. На полігоні Національної гвардії Норвегії лунають команди українською. Третє відділення на центр. Наші бійці проходять вишкіл від досвідчених інструкторів з Королівської нацгвардії. З квітня українські вояки у місцевому військовому таборі постійні гості. Ці навчання – частина допомоги Норвегії силам оборони України. Ми їх готуємо 4 тижні. Тренуємо за 3 категоріями. У нас є медична підготовка, стрілецька чи снайперська підготовка, молодший керівний склад і ротація контингенту приблизно по 100 чоловіків і жінок з України. Частина норвезьких інструкторів працює з українськими військовими у Британії. Ця ж частина навчань, що відбувається в самій Норвегії, називається «Операція Гунгме». Взаємодія керівників з підлеглими – пріоритет для інструкторів. Здебільшого ми навчаємо лідерства, як контролювати поле бою, як контролювати своїх людей і як далі навчати інших людей, коли наші курсанти повернуться додому. Наші бійці приємно вражені прийомом. Для них у меню польової кухні навіть включили українські страви. Та й вишколом загалом дуже задоволені. Кажуть, цікаво дізнатися, як діють норвезькі солдати та військові НАТО. Також відзначають надзвичайну організованість та кваліфікацію інструкторів. А ще підходи в навчанні, що закріплюють необхідний досвід. На даний момент командувати особовим складом. Так як моя посада командира відділення в Україні, мені вона знадобиться в дальнішому для проведення операції. До кінця року Норвегія має навчити 3200 українських бійців, підтримає Україну королівство від перших днів Великої війни. А цьогоріч загальну суму наданої допомоги навіть збільшила вчетверо до майже мільярда доларів. Країна однією з перших погодилася передати нам винищувачі F-16. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».